зараз буде створена комісія, можливо, вона вже створена, я не знаю, тому що мене ще не повідомили, і офіційної бумаги на калинівський ринок також не приходило. Значить, особа, яка зараз буде займатися, знову ж таки, це з сайту Чернівецької міської ради, це Мельник Євгеній Іванович, начальник Служби безпеки Калинівського ринку. Ну, для мене, я розумію, ну, взагалі, чому я зібрав цю прес-конференцію, як би це була, напевно, інша людина, ну, такого би, скажімо, тривоги в мене не було б. Чому? Тому що, ну, Мельник, він єдина людина, яка залишилася зі старої команди і працює досі на Калинівському ринку. Нещодавно я запропонував пану Мельнику звільнитися, є дуже багато певних причин, чому я це сказав. Значить, основний показник. 10 років він працює. Він чітко розуміє, які схеми існували на Калинівському ринку. Як працював Калинівський ринок. Тому та людина, яка зараз ще рахується на роботі, да, і займає місце генерального директора, чітко може зламати те, що ми вже напрацювали, те, що кошти поступають всі в касу. Да, ну, показники вони не беруться ні звідки. Це кропітлива робота людей, які 2 роки до цього йшли. Це і термінали ми встановлювали, це і показники, перераховували торгівельні точки стосовно обілечування. Ну, до речі, по обілечуванню, 2010 рік Калинівський ринок робить 600 тисяч гривень, і 2013 рік це 6 мільйонів. Ну, уявіть собі, це ті кошти, це розміщення автотранспорту. Це ті кошти, які багато років взагалі не попадали.